Вітаємо усіх, хто зараз разом із телеканалом «Поділля Центр» в ефірі черговий інформаційний випуск. У студії ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Ольга Рибак. Стрілянина сталася у центрі Хмельницького у ніч проти вівторка. Про це повідомила речник обласного управління поліції охорони Наталія Заболотна. Постріли пролунали поблизу нічного клубу «Люкс». Як з'ясувалося, між відвідувачами закладу виник конфлікт. Один з них під час суперечки дістав пістолет і 6 разів вистрілив у бік опонентів. Під час інциденту ніхто не постраждав, повідомили в поліції охорони. Поліцейські охорони негайно затримали чоловіка, який здійснював постріли, викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого розслідування. Наразі нам відомо, що відкрите кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України та вирішується питання про обрання запобіжного заходу відносно особи, яка здійснювала постріли. Квартири трьох хмельничан обікрали за добу. Злодії орудували на вулицях Козацькій, Бандери та Курчатова. З помешкань хмельничан зникли гроші, срібні та золоті прикраси. У прес-службі Хмельницького відділу поліції зазначають, крадії проникали до осель через вікна. Більшість крадіжок відбувалася вранці. Підозрюваних поки що не затримали. Продовжуємо випуск. 7 нових тролейбусів та 1 капітально відремонтований поповнили Хмельницький парк електротранспорту. Сьогодні вони вперше виїхали на вулиці міста, але пасажирів возитимуть після тестового випробування, повідомив директор Хмельницького електротрансу Віктор Паламарчук. Нові тролейбуси бюджету міста обійшлися у 33,5 мільйони гривень. З подробицями Наталія Сідова. Водій Едуард Біляк – один із тих, хто нині сів за кермо нового тролейбуса. Про це, каже, мріяв 17 років. До цього працював на електротранспорті старої модифікації. Весь час чекали, коли будуть новіші тролейбуси. Дочекались. Зараз поки він поїде до Катіона, а буде їздити на Озерну. На Озерну на 11-му маршруті буде їздити. 7 нових тролейбусів обійшлися бюджету Хмельницького майже у 33,5 мільйона гривень. Поставило машини луцьке підприємство «Богдан Моторс». Капітальний ремонт ще одного, 8-го тролейбуса, здійснила за рахунок комунального підприємства «Електротранс». Це коштувало майже 1 200 000 гривень, каже директор підприємства Віктор Паламарчук. На сьогоднішній день, якщо врахувати тих 7 тонн на підприємстві, є 122 тролейбуси. На лінію виходив в середньому 69-71. Нові тролейбуси практично всі виходять, проблем ніяких немає. Нові тролейбуси обслуговуватимуть густонаселені райони міста – це Озерна та Ракове. Пасажирів возитимуть з наступного тижня. Упродовж вихідних новий транспорт курсуватиме у тестовому режимі. Наталя Сідова, Володимир Саприкін, новини «Поділля Центр». Червоно-чорний прапор майорітиме поруч з державним у пам'ятні дати. Таке рішення прийняли депутати у Кам'янці-Подільському. За словами секретаря міської ради Дмитра Васильянова, червоно-чорний стяг використовуватиметься на державні свята, пов'язані з діяльністю Української повстанської армії. Такий прапор з'являтиметься на адміністративних будівлях, а також спорудах комунальної власності Кам'янець-Подільської міської ради. В першій частині нашого рішення віддається шана нашій державній символіці, нашому державному прапору, про те, що він має майоріти на дві будівлі державних установ, на комунальних установах, а пам'ятні дні пов'язані з подіями національно визвольної боротьби та вшанування пам'яті борців за нашу незалежну Україну, буде вирішуватися чорно-червоний прапор. Рішення про підняття червоно-чорного прапору поруч з державним 3 березня ухвалили також депутати Нетішинської міської ради. У Хмельницькому ж такі стяги з'явилися вчора вздовж вулиці Проскурівської. Про значення цієї символіки в історичному розрізі проєкт рішення обласної ради щодо розміщення червоно-чорних стягів, про це сьогодні говоритимуть у прямому ефірі суспільно-політичної програми «Тема дня» о 19:20. Долучайтеся до діалогу у прямому ефірі. До інших тем, 80 випадків куріння в невстановлених місцях зафіксували від початку року у Хмельницькому. Про це повідомив речник управління патрульної поліції Роман Мартинюк. Усіх правопорушників притягнуто до відповідальності. Вони сплатили штраф у розмірі від 51 гривні до 170. Заборонено курити на дитячих майданчиках, на зупинках, а також під'їздах. До речі, саме про куріння в під'їздах найчастіше звертаються громадяни. З початку року було задокументовано понад 80 випадків куріння в заборонених місцях. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачена відповідальність за дане правопорушення за статтею 175.1, де передбачений штраф у вигляді як попередження, так і суми саме штрафу від 51 до 170 гривень.
Стартував прийом заявок на участь у програмі «Громадські ініціативи Хмельницького на 2016-2020 роки». Подавати ідеї щодо покращення життя міста можуть представники громадських та інших неприбуткових організацій обласного центру, а також ініціативні групи містян. Автори найкращих проєктів отримують гранти на їх реалізацію. Писати можна за 8 напрямками – територія твого міста, арт-простір Хмельницького, спортивний Хмельницький, сучасна освіта, а також IT Хмельницький, здорові мешканці, місто-підприємець та відповідальне місто. Роботи прийматимуться до 2 квітня в електронному та паперовому вигляді, повідомляють у Хмельницькій міській раді. Далі про новини спорту. Товариський матч провели Хмельницький футбольний клуб «Поділля» та Волочиський «Агробізнес». Це друга зустріч команд у міжсезоння. Перша, нагадаю, завершилася на користь футболістів із Волочиська – 1-0. За спарингом стежила моя колега Світлана Поробок. У другому спарринговому матчі переміг Волочиський «Агробізнес». У першому таймі волочисті забили 2 м'ячі Поділлю, у другому додали ще одного. Рахунок 3-0. Автор останнього голу Роман Гагун своєї радості від перемоги не приховує. Футболіст каже, хоч зустріч і не настільки важлива, як матчі календарних змагань, але виграти після поразки хотілося всім агробізнесівцям. Ми вийшли як один колектив і доказали, що та ігра була случайність, виклались, ну, можливо, навіть на 100%. Може, на 99, я так скажу. Всі хлопці хотіли виграти, тому що, як ви знаєте, зараз збір в Турції. Перед Турцією хотілося поїхати в хорошому настрої. Волочиські футболісти прагнули взяти реванш, але, каже Роман Гагун, не могли передбачити, що виграють з таким рахунком. Це футбол, поле квадратне, м'яч круглий. Тут таке, не знали, який рахунок буде. Тут забили, і тому доволі, що такий рахунок залишився. Тренер «Агробізнесу» Андрій Донець вважає сьогоднішню перемогу закономірною, бо команда серйозно готувалася до цієї зустрічі. Попередня поразка, каже Андрій Донець, стала найкращою мотивацією для футболістів. Хочеться всі ігри вигравати. І всі ігри принципові, але не завжди їх можеш виграти, особливо в підготовчому періоді, тому що ми команду не підводимо спеціально під ці ігри, вони отримують велику дозу навантаження. І тому так, у нас є якісь завдання певні на гру, які ми ставимо перед кожною грою. І, в принципі, футболісти з ними справились. Тренер Хмельницького «Поділля» Віталій Костишин після цієї зустрічі врахував промахи гравців команди та обіцяв провести роботу над помилками. Команда в дуже поганому стані. Це видно по іграм, які ми зараз граємо і в Чернівцях, і зараз в «Агробізнесу». Дуже багато проблем працювати. Тільки працювати, інших варіантів нема. До чемпіонату ще залишається час, і команди-учасниці решту міжсезоння планують провести максимально ефективно. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр». Наразі це все, що встигаємо вам повідомити на цю годину. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось вже о 19:00 в підсумковому інформаційному випуску вівторка.